бюджети тергромад, якими були і якими стали, а ще чому подекуди кошти повертаються державі назад. Про це сьогодні у темі дня ми поспілкуємось із директором Центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Яцковським. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю і вас, шановні глядачі. Для вас у прямому ефірі працюємо я, Олена Каміняш. Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Долучайтесь до спілкування. Пане Сергію, бюджет тергромад на 2018 затверджений, так? Він суттєво відрізняється від бюджету, який був минулого року? Ну, бюджети територіальних громад стали більшими. У нас, починаючи з того, що у нас виросла мінімальна заробітна плата, зросли доходи об'єднаних територіальних громад, і ми можемо говорити, що в сукупному вони виросли від 15 до 30% в залежності від громади. Якщо говорити виключно про власні надходження, тому що є ті доходи, які дає, ну, держава перераховує громадам, тобто освітня субвенція, медична субвенція. Зрозуміло, що у нас змінилося на суму піднятої заробітної плати освітянам, вона зросла набагато більше, на суму медичної субвенції, щодо якої всі чули, що до підняття зарплати молодшому, ну, чи медичному персоналу початкової ланки, тому там інші трошки цифри, але це ці кошти, які встановлюються законом про державний бюджет, додатком номер 6, які спрямовуються безпосередньо об'єднаним територіальним громадам. Взагалі, насправді, я завжди кажу, що говорити треба в першу чергу про те, що заробляє громада сама. То, що дала держава, да, це дала держава, це її заслуга. А от що заробила громада сама, це тема для розмови. Так, і ми про це обов'язково поговоримо, і про бюджети нові поговоримо трошки пізніше. А поки повернемося ненадовго до старих. Загальний обсяг субвенції з державного бюджету на формування інфраструктури становив 167 мільйонів гривень. Маємо інфографіку. Прошу показати. От одразу впадає в око найвищі стовпчики. Нова Ушиця, Дунаївці, Стара Синява отримали найбільші субвенції, десь від 11 до 15 мільйонів. Далі Волочиськ, Чемерівці, Летичів, Полонне, у них в середньому десь по 9, найменше Гуків і Понінка, ледь до 2 мільйонів. За яким принципом взагалі визначалися? Кому і скільки перепадає? Насправді, принцип прозорий, однаковий для всієї території України. Тобто, розподіл цей не здійснюється в Хмельницькій області, цей розподіл здійснюється в Києві. І при прийнятті закону про державний бюджет визначається певна сума, яка загальна на всі громади України, розподіл яких далі здійснюється постановою Кабінету міністрів. Це 200-та постанова, яка встановлює порядок і суми. Є формула, і в цій формулі є всього два показника. Це кількість сільського, підкреслю, не селищного, не міського, а кількість сільського населення і площа. І береться звичайний відсоток, пропорція. Моя площа моєї громади до площі всіх громад України стільки-то, значить мій коефіцієнт 0,00, перемножили в минулому році на 1,5 мільярда, от мені заходить така-то сума. Моє населення сільське стільки, до загального населення всіх ОТГ стільки, коефіцієнт перемножили. Тобто все це робить машина і казначейство, ну, Міністерство фінансів на першому етапі. Це автоматично цифри нараховуються комп'ютером, ніхто їх не коригує. Тому у нас Новоушиця одна із найбільших громад України. Дунаївці, там, Стара Синява – це досить великі громади за площею своєю. Ну, і за населенням, можливо, за населенням десь є співставні, але за площею одні з найбільших. І тому, відповідно, вони отримали такі суми. В якому порядку взагалі це відбувається? Спочатку виділяється сума, потім громада пише проєкт, який має реалізовувати, чи навпаки? Процедура насправді виглядала, ну, принаймні в минулому році, в цьому році вона певною мірою вдосконалена. В минулому році вона виглядала наступним чином. Законом про державний бюджет, здається, того року 25 грудня його приймали, вчасно, більш-менш, була виділена сума на розвиток інфраструктури ОТГ. Це було 1,5 мільярда гривень. Надалі Кабінет міністрів пізніше, тобто це був десь березень місяць, березень чи квітень, я вже точно не пам'ятаю, ну, десь кінець березня, початок квітня, своєю постановою здійснив розподіл цих коштів і дав доручення державному казначейству щомісячно, підкреслю. Тобто це нема такого, що якщо заходить Старій Синяві 14 мільйонів, то їм на слідуючий день 14 мільйонів. Ми ж зарплату платимо, отримуємо кожного місяця, підприємці податки платять щомісячно, і державний бюджет щомісячно наповнюється. Тому і витрати з нього здійснюються щомісячно. Ця сума була розбита там на 9 місяців, умовно кажучи, чи на 8, і кожний місяць до 5 числа казначейство на рахунок об'єднаної громади перераховувало належну цій громаді місячну суму субвенції. На які об'єкти інфраструктури громади витрачають кошти в першу чергу, от зазвичай?
Ну, ви знаєте, на жаль, я мушу сказати, що у нас залишилося стільки, така велика кількість так званої в кавичках історичної спадщини, яка нам зайшла за цих 25 років, тих об'єктів інфраструктури, які прийшли в занепад, і школи, і лікарні, і дитячі садки, і дороги, і вуличне освітлення, каналізація, водогони. Що перелік об'єктів він величезний, це більше 130 проєктів, які були виконані громадами. Єдиний момент, який слід зауважити, це те, про що ми, наприклад, і обласна адміністрація, обласна рада постійно наголошують на всіх зустрічах з ОТГ. Ви повинні вкладати кошти в розвиток території. Не просто фізичне латання дірок в інфраструктурі. Да, вони є. Але проекти мають бути такі, які би приносили в подальшому якийсь дохід громаді. І дохід – це не ми не будуємо бізнес. Мова йде про енергозбереження. Якщо ми сьогодні утеплюємо велику школу, міняємо дах, вікна, але комплексний підхід, а не так, як дехто, що тільки фасад, а кришу забув, або забув вікна поміняти, або ще якісь інші речі. Ми маємо економію по енергоносіях. І ця економія буде всі наступні роки давати додатковий плюс громаді. Мова ж не йде про те, що громада вклала гроші в те, що вона заробить. Громада не займається бізнесом, але вона повинна вкладати гроші в розвиток. Якщо є 3 кілометри дороги, через які не можуть проїхати ні автобус, ні шкільний, ні люди, ні перевізники, то зробивши цих 3 кілометри. У нас є простий приклад. Волочиська ОТГ 7 кілометрів, здається, дороги перемонтувала до одного із населених пунктів, через який йшов шкільний автобус. І ви знаєте, будинки в цьому населеному пункті за півроку подорожчали вдвічі. А що, дуже просто, 7 кілометрів до Волочиська. Для чого жити в місті, якщо 7 кілометрів по хорошій дорозі я купляю хату в селі? І бажаючих, а хатів не так багато, і бажаючих придбати будинок виявилось набагато більше, ніж бажаючих його продати. Будинки вдвічі за півроку виросли в ціні. От вам приклад капіталізації, як окупилося ці 7 кілометрів дороги. І це не сплошний ремонт був, це капітальний ремонт. Десь ямковий, десь участками, тобто, але вони зробили дорогу. Це основне. А мій колега поцікавився, як торік поліпшували інфраструктуру у Меджибужі. Кошти державної субвенції на покращення інфраструктури Меджибужська територіальна громада освоїла на 100%. Минулого року реалізовано 7 проєктів на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Ми отримали 5 мільйонів 344 тисячі субвенції на інфраструктуру. Кошти ми освоїли 100%. Ми реалізували у 2017 році 7 проєктів. Це були проекти водогони, це були заміна покрівлі, ремонт доріг. Минулого року за 1 200 000 також було реалізовано проект по відкриттю центру з надання адміністративних послуг. Вартість проекту 1 200 000 гривень. З цих коштів 500 000 гривень ми отримали внаслідок реалізації проєкту спільного з Європейським Союзом, це Юліт з Європою, і частину коштів – це були кошти місцевого бюджету. Також капітально відремонтовано півкілометра дороги центральної вулиці у селі Лесогірка. Дана дорога об'єднує два райони – Летичівський і Дережнянський. Стан дорожнього покриття на цій вулиці, на цій дорозі був в такому стані, що машини змушені були об'їжджати попід двори наших людей. Стояло навіть питання про те, що чи буде заїжджати рейсовий автобус в село Лисогірка. Зробили капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Центральної. Протяжність частини дороги 550 метрів, вартість проєкту 1 мільйон 480 тисяч. Даний проєкт реалізований був дуже швидко. Від моменту замовлення проєктно-кошторисної документації до реалізації пройшло всього 3 місяці. Цьогоріч Меджибужська об'єднана територіальна громада планує освоїти 4 мільйона коштів Державного фонду регіонального розвитку. Ну, от насправді це типові проекти, які реалізовуються. Тобто найбільшою проблемою на сьогоднішній день, яка є в селах, я свідомо підкреслив сільська місцевість, тому що розвиток інфраструктури, в тому числі в селах, він є важливим. Це водогони, ми всі знаємо, жителі Хмельниччини знають, наскільки, навіть зараз я чую інформацію про те, що вода в криницях пропадає, і питання поглиблення криниць, от в позаминулому році це намагалася зробити Дунаєвецька міська громада, вона велика, і
вони почали з того, що поглиблювали криниці, і поглиблення на 5-7 метрів все одно не дало можливість добути достатню кількість води. Тому виходом з цієї ситуації є водогін, скважина 40-50-60 метрів, де є постійна вода, і відповідно це забезпечення території. У нас, до речі, є громади. От я точно знаю, що Сатанівська і Старосинявська, вони за 2 роки свого існування, Сатанів, здається, біля 50 кілометрів водогонів проклав, і Старосинява біля 40 кілометрів водогонів, в тому числі 18 кілометрів по селищу Старосинява, де ну, там водогін практично вже не працював, ці старі азбестові труби, з яких колись робили, ну що ж, що застали. Але вони зробили досить розумно, вони не розвалили стару систему, а паралельно проклали нову. А стару залишили як резерву. Але на сьогоднішній день мають водогін по селищу. Шановні глядачі, я нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Долучайтесь до розмови, телефонуйте, пишіть у Фейсбук в коментарях. Будемо раді вас чути. Хмельниччина в п'ятірці лідерів, які майже 100% використали субвенцію. Це відзначив міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. А оте майже, а це близько 2 мільйонів залишків субвенції, які громадам довелось повернути державі, маємо відображеними в інфографіці. Прошу. Тут явно вирізнились лісові Гринівці, повернули 700 тисяч державі, дещо менші залишки вийшли у Старої Синяви – з 500 000, 200 тисяч за Чорним островом. Є ще низка громад, але в них залишки вже там від сотні і до кількох тисяч. Як так стається, що утворюється в громаді залишок, який потім вони змушені віддавати? Ну, насправді це не залишок коштів, щоб сказати, що це залишок. Це мова йде про те, що громади, як на мене, мали і суб'єктивні, і об'єктивні причини. Почну з причин об'єктивних. Ми всі бюджетні установи, і це рішення уряду, і вже не перший рік, всі процедури відбуваються через електронну систему ProZorro. І, відповідно, це тендер, на якому приймають участь будь-хто з території України. І ви знаєте, в нас є приклади, коли на тендері економія досягала 15-20%. Але процедура освоєння коштів об'єднаними громадами урядом виписана таким чином, що спочатку громада готує проект, подає його на обласну комісію, обласна погоджує, передає на комісію при Мінрегіоні. Після отримання позитивного висновку комісії Мінрегіона громада на своїй сесії затверджує ці проекти і тільки після цього казначейство їх починає фінансувати. Певною мірою складна процедура, але вона передбачає максимально велику кількість учасників цього процесу, тобто ти тут нічого не заховаєш. Про твій проект знає ну, всі, від депутатів до Мінрегіона, всі знають, що ти плануєш робити за ці кошти. Но є інший момент, коли громада, допустимо, проект там по водогонах 2,5 мільйона, виходить на тендер, і в ітогі на ProZorro виграє фірма, яка запропонувала меншу ціну – 2300, залишається 200 тисяч. І от щоб освоїти цих 200 тисяч, громада зробила добре, вона зекономила. Але якщо вона хоче на щось інше потратити 200 тисяч, вона знову повинна написати проект, погодити в обласній комісії, в Києві. А це певний час. Деякі громади просто не встигли пройти цю процедуру. Хтось насправді, ну, скажімо так, я знаю, що управління регіонального розвитку обласної адміністрації працювало до останнього дня, до останньої хвилини казначейства, намагаючись проводити, перекидати, допомагати громадам для того, щоб вони освоїли ці кошти, і це було дуже здорово. Хтось не встиг. Я знаю, що, наприклад, чому не освоїла Старосинява, в них в проєкті будівництва водогону було закладено озеленення і реконструкція. Зрозуміло, що кладуть водогон, розривають цю територію, і після того, як воно йшло десь через центр населених пунктів, там треба, ну, елементарно, бруківка, трава, дерева. Ну, і голова громади сказав, оскільки завершували водогон класти в грудні, то зрозуміло, що я не буду осваювати кошти на озеленення, тому що що ж я в мороз траву посію, з мене люди будуть сміятися, краще я поверну ці кошти в державний бюджет. Це була його на той момент свідома позиція. Правильно чи неправильно, ну, таке спорна ситуація. Можливо, би встиг перекинути на інший проект, а можливо і ні, тому що часу в нього залишалося небагато. Хтось
Хтось не скористався можливостями, які пропонувало управління регіонального розвитку щодо переведення коштів на інший проект, і питання менеджменту його ніхто не знімав. Зараз, от зараз, вже, я говорю, от зараз у нас на Сумщині 39 громад, і всім було сказано ще в середині січня, готуйте і подавайте проекти. На всю суму громад 700 в Україні на сьогоднішній день. Зрозуміло, що комісія Мінрегіону, яка засідає двічі на тиждень, 700 громад, вона просто зашиється. І тому, хто швидше подасть ці проекти, хто швидше отримає погодження, то при першому ж надходженні коштів на рахунки зможе вже їх осваювати. Проект постанови, до речі, про розподіл коштів в цьому році, він є. Ще самої постанови нема, але проект розподілу є. Тому громади орієнтовно вже знають свої цифри на 2018 рік. Ми ще побували у Чорному острові. Там уже другий рік поспіль в бюджет повертають кошти. І давайте послухаємо, чому так виходить. Послухаємо тамтешнього голову. Чорноострівська територіальна громада не змогла повністю освоїти кошти, виділені на покращення інфраструктури. Однак селищний голова запевняє, не вклалися у терміни з об'єктивних причин. 2017 рік нам коштів прийшло 6 мільйонів 660 тисяч, і ми повернули 225 тисяч. За словами селищного голови, кошти на розвиток інфраструктури надійшли з запізненням на 2 місяці. Мінімум 2 місяці різниця, чим в минулому році. І, по суті, ми тендер вже об'явили, це десь вересні місяці, і тільки роботи почалися вже в листопаді місяці по проведенню зовнішніх мереж водопостачання. У 2016 році субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних громад було для Чорноострівської об'єднаної громади виділено кошти в сумі 9 мільйонів 996 тисяч. Освоїли ми 8 мільйонів 803 тисячі. І ми не освоїли кошти у сумі 1 193 000. Як твердить селищний голова, вони планували розробити генеральні плани усіх населених пунктів територіальної громади. Однак даний проект державне казначейство не профінансувало. Згідно листа Міністерства фінансів, ми повідомили, що даний проект не може бути профінансований Держказначейством в зв'язку з тим, що воно, ці видатки не є капітальними, а це видатки є поточними. До кінця року за 400 тисяч закупили санітарне авто, а проект з освітлення села виконати не встигли, тож решту довелося повернути. Саме це селян і хвилює. Кошти повертають державі, а проблеми залишаються. Дороги раз. Школа, садики, дороги, в принципі, я знаю, освітлення, та багато є куди їх діти. Саме гірше це дороги в нас, особливо Грузевиця. Зараз раніше були Гречани, а тепер Грузевиця, що не пройти нічого, там вже і бастували, і все на світі люди робили. Думаю, що дороги – це в першу чергу. Ну, насправді можу прокоментувати. По-перше, кошти почали надходити в минулому році, починаючи з червня місяця. Якщо до того часу були б готові проекти, то тендер можна було оголосити вже в липні, а не в вересні. А по-друге, уже в вересні насправді було відомо, що фінансування проєктів з розробки генеральних планів, воно не може бути здійснено, оскільки наказом Міністерства фінансів це відноситься до поточних видатків, а не капітальних. Постанова Кабміну про виділення, тобто кошти виділяються на капітальні видатки, простіше, а не на поточні. І на рівні Мінфіну чітко прийняли рішення, ми це не фінансуємо. З вересня до кінця грудня ці кошти можна було провести по інших якихось проєктах. Тобто, насправді, в вересні про це знали вже всі від казначейства до Мінфіну. Це перше. По-друге, ну, об'єктивно, я розумію важливість генерального плану в великих населених пунктах. Я не розумію важливості генерального плану в селі, де проживає 300 жителів. Там завтра інвестор заходить, в якому ми маємо що, виділяти земельну ділянку? Тобто, ну, як на мене, не завжди, я не думаю, що в Чорному острові є і депутати, і решта, які дають оцінку, і виборці в першу чергу дають оцінку ефективності або неефективності таких дій. Як на мене, ще раз повторюся, проекти мають бути розвитковими, ті, які приводять до певного розвитку цієї території. І чи це збереження енергоносіїв, чи це покращення якості освіти, чи це залучення додаткових коштів і розробка якихось інвестиційних парків. Тому що насправді у нас
кількість розвиткових проєктів не є великою. Я буду чесним, не є великою для всіх ОТГ, не тільки Хмельницької області, а України. Саме через проблему того, що не є необхідність, давайте спочатку полатаємо. Ну, певні дірки, будемо так говорити. Але я буду відвертий, у нас минулому році були і інші проекти, на жаль, коли там в одній з громад ремонтували вікна в будинках культури, при тому, що криша в тому будинку, дах тече. Тобто, для чого ж ти міняєш пластикові вікна, якщо в тебе тече дах? Що ж ти змінив в цьому будинку культури? Я не кажу, що це масово, але такі випадки є. Я дуже, насправді, радію від того, що голови громад, керівництво і громади, як такі, вчаться заробляти кошти. От в мене є аналіз за 17 рік. Я вам скажу, що загальний фонд об'єднаних громад, загальний фонд бюджетів зріс на, порівняно з 16-м, зріс на 137,2%. А якщо разом з спеціальним фондом, то на 139%. Фактично, порівняно з 16-м роком, доходи громад зросли на 237 мільйонів. Це величезна сума, 237 мільйонів. Це фактично додаткові кошти. Більша частина з них була направлена на розвиток. Саме на розвиток територій, а не на латання якихось закривання бюджетних фінансувань. А основні джерела наповнення бюджетів які? Ну, найбільшу суму, 55% наповнення, це податок на доходи фізичних осіб. Тобто той податок, який платиться з зарплати, або ПТФО, яке платиться з земельних паїв, тому що це ж теж дохід кожної людини. Так. І тут теж є велика кількість речей, на які можна вплинути. По-перше, тіньова зайнятість. А всі чудово знають, де Іван сусід працює офіційно, де неофіційно. Всі чудово знають, що магазин, в якому один приватний підприємець ніколи не проіснує сам, там щонайменше два продавця. Але ж який в нас підхід виникає цікавий? Я не буду оформлятися офіційно, бо я краще буду стояти на біржі, в мене буде субсидія. Ну я податки платити не буду. Но завтра, коли треба заплатити за харчування дітей в школі чи за ремонт, то влада буде і держава винна, чому вона не зробила цей ремонт. Ну я не плачу податки, але мені, будь ласка, зробіть. От така от нас поки що такий, знаєте, внутрішній менталітет. Це я робити не буду, але мені, будь ласка, збоку, зверху, зі сторони зробіть. От тут комплекс, але я хотів би звернутися ще раз, користуючись нагодою, до мешканців громад. 85% всього, що ви заробляєте на своїй території, в тому числі ПДФО, не йде ні на Київ, ні на район, ні на область. Це ті кошти, які залишаються в вашому розпорядженні. Якщо сьогодні ви не платите податки, то ви самі собі їх не платите. Ви вже не платите їх району чи Києву. Ви собі не доплачуєте. Своїм дітям в школі, своїм лікарям, своїм вчителям, своїй інфраструктурі, і вас від цього немає можливості прокласти якусь нову каналізацію чи водогін. Це ваші кошти. Тому, насправді, думайте, аналізуйте. А плата за землю теж, напевно, живе? Плата за землю, так. Да. На сьогоднішній день плата за землю, вона складає майже 13% від корзини доходів місцевих бюджетів. Це досить багато і це досить вагомий ресурс. І потрібно сказати, що багато громад, не всі, але велика частина, намагалися. Хтось намагався, хтось займався, хтось ефективно, хтось менш ефективно інвентаризацію земель. І в нас є приклади деяких громад, які досить суттєво наростили, проінвентаризувавши такі землі. Тому що десь числяться дороги між паями, за які мали би платитися податки, а не просто орендар їх розорує, не платячи ні копійки. Десь господарські двори, оформлення яких не дійшло до ДЗК, і відповідно за них не платиться податок. Десь резервний фонд не до кінця облікований. І насправді, от ми говорили перед початком ефіру, що розпочалися процеси передачі в розпорядження земель за межами населених пунктів в розпорядження об'єднаних, поки що підкреслюю, тільки об'єднаних територіальних громад. І є умова уряду, і на це, до речі, закладені кошти державні, обов'язкова інвентаризація землі. Я вам гарантую, що ми з вами зустрінемося в грудні 2018 року, і по результатах інвентаризації земель ми з вами поговоримо, наскільки зросла плата за землю. Ви подивитесь, що це буде не 10-15%. Ця сума, вона буде більшою, ніж за 50%. При формуванні бюджетів уже на цей рік, чи позначалися ситуації із залишками, із тими невикористаними коштами? Ну, насправді, громади формують свій бюджет самостійно. Згідно чинного законодавства, експертизу бюджету здійснює обласний департамент фінансів. Можу єдине сказати, що за висновками департаменту фінансів, з 39 бюджетів 30 були ненапруженими. Що це значить ненапруженими? Ну, тобто, уже в бюджеті видно, що є резерв перевиконання.
Тобто громада не поставила перед собою задачу перевиконати бюджет. Вона просто поставила перед собою задачу просто його виконати. І тому, знаєте, коли бюджет напружений, коли я знаю, що мені треба по землі зібрати 5 мільйонів, а я пишу, я напишу 4900, 5 де точно, то я і не напружуюсь. А якщо я пишу 5200, то я точно в середині року буду робити інвентаризацію землі, бо ж 200 тисяч, на них вже є видатки. Це зарплати якихось там вчителів в школі, наприклад. Ну, не педагогічного персоналу, або дитячого садка, або ще якоїсь інших речей. І тому я буду напружуватись. Тому ми неодноразово говорили на зустрічах, керівник департаменту фінансів виступаючи, постійно наголошував, що ну, не може бути темп приросту нижче, ніж середній по державі. Вони, більшість громад цього дотримуються, але ну, разом з тим ще є велика кількість роботи. Ще одне. Громадам дали можливість вводити інспектора з праці. І Державна інспекція з праці неодноразово проводила навчання. Тобто, хто такий інспектор з праці? Це той, хто в громаді, чи в місті обласного значення, чи в іншому органі місцевого самоврядування, має право прийти на підприємство, підкреслюю, любої форми власності і перевірити, чи люди офіційно оформлені. І я вам скажу, за недопуск такого експерта, не експерта, я перепрошую, працівника, за недопуск просто до перевірки штраф 9600. І 100% коштів штрафів зараховуються до місцевого бюджету. Тобто, я не кажу, що заробляти на штрафах. Ні, щоб мене правильно зрозуміли. Навпаки, я кажу про те, що в нас 50% економіки в тіні. Ну, ми всі знаємо, що у нас в швейній промисловості реально працює 50 тисяч, а офіційно оформлених 3, і ще працівників в них 3, і того 6, а 43D в тіні. Ну, бюджети тергромад затверджені. На які покращення в інфраструктурі слід очікувати вже цьогоріч? Можливо, ділилися вже з вами голови тергромад? Ну, є частина перехідних об'єктів, які не завершились в минулому році, вони так і перейшли в рік цей. Я знаю, що значна частина громад, ну, новостворені громади планують, наскільки мені відомо, приділяти увагу це придбанню різного роду спеціалізованої техніки для роботи своїх комунальних служб. Це важливо насправді. Це будуть водогони, це будуть дороги, це будуть заходи з енергозбереження. Громади вже чітко розуміють, що питома вага енергоресурсів в структурі бюджету, вона велика. І не вживаючи якихось заходів з енергозбереження, ну, на сьогоднішній день просто не вистачає коштів. І ті кошти, які мали би піти в розвиток території, в ремонт тієї самої дороги, змушені будуть оплачені просто за газ, чи за тепло, чи за якісь інші речі. Тому енергозбереження – це такий собі великий ключ, який спрацює на майбутнє. Тому що утепливши школу зараз, ми будемо економити всі наступні, умовно, 10-15 років на тій школі. Це довготривала інвестиція. Єдине, що так, я погоджуюсь. Я перепрошую, дзвіночок є. Слухаємо вас уважно. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, слухаємо. Це голова об'єднання територіальної громади з Чорного острова. Слухаємо вас. Запитання Сергію Віталійовичу задати. Тому що я бачу пристальну увагу до чорнобильської громади, я хочу як коментар. Скажіть, будь ласка, минулий рік, в 16-му році, нам не дозволили проводити фінансування генеральних планів. І ми змусили зміняти цей проект. Цього року ми знову цей проект подали, який ми успішно його профінансували і ми його завершили. Скажіть, будь ласка, і тут проблеми в тому, що в 16-му році ми його не зробили, а цього року ми це зробили успішно. І, звичайно, тендерні об'єкти набагато важче проводити, як вони не до тендерної ці кошти, якщо там до 1,5 мільйона. Тому що вилітає 2 місяці повністю. І цього року, ви не сказали, що постанова на 2 місяці пізніше прийшла, була, і 2 місяці пізніше почалося фінансування. Я вам дякую. У нас одна хвилинка до завершення ефіру. Я поясню. В 2016 році фінансування генеральних планів не можна було проводити, оскільки Кабінетом міністрів і Міністерством фінансів не були внесені відповідні зміни, які би давали можливість це робити. І я ще раз наголошую, про це було відомо ще в вересні місяці. На 2017 рік такі зміни були внесені. І ну, насправді Кабінет міністрів не буде підлаштовуватись під певні запити окремої території.
Дякую вам, пане Сергію. Як уміло і не дуже розпоряджаються бюджетами у тергромадах, ми говорили із директором Центру розвитку місцевого самоврядування Сергієм Яцковським. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Зустрінемось уже невдовзі.